Рухаємося далі і долучаємо до розмови Дмитра Снігирьова, військового експерта. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю. Ми все от теза, яку і тема, яку ми обговорюємо в останні дні, це очікування другої фази війни, донбаської фази війни. І в цьому контексті є, от, зокрема, повідомлення розвідки Британії, яке я наведу. Розвідка Британії прогнозує підвищення активності авіації Росії на півдні та сході. Йдеться в повідомленні. Відомство відзначає, що Росія й далі завдає ударів по українських мирних жителях, наприклад, по загиблих унаслідок учорашнього ракетного удару. Краматорськ мається на увазі. Російські операції, які раніше зосереджені на Донбасі, Маріуполі та Миколаєві, а за підтримки військово-морських сил йдуть і далі ракетні удари крилатими ракетами по території України. Очікується, що активність авіації на півдні та сході збільшиться. Водночас амбіції щодо створення сухопутного коридору між Кримом та Донбасом, які раніше наштовхуються на опір України. Таке, от, зокрема, нам наводить розвідка Британії, що, в принципі, певною мірою суголосно із повідомленням нашого генерального штабу. Ситуація нині на Східному фронті, на ваш погляд, наскільки складна і наскільки близька до вирішення? Ситуація складна, але разом з тим варто зауважити, що контрольована повністю. Мовиться про те, що вона контрольована з боку Збройних сил України. Варто зауважити, що активність власне авіаційних з'єднань Російської Федерації вона не припинялася жодного дня. Вчора авіаційні удари були нанесені по житлових кварталах Луганської області, це, зокрема, міста Сєвєродонецьк, Рубіжне та Лисичанськ. Відповідно, аналогічна ситуація і на території Донецької області. Зокрема, російські авіаційні з'єднання наносили бомбові удари по місцях зосередження Збройних сил України поблизу, власне, Мар'янки і Маріуполя. Тому говорити про те, що є якась пауза використання, власне, ВКС Російської Федерації, ні, немає. Що стосується ситуації на сході України, наразі точаться запеклі бої поблизу Рубіжне, Попасне. Варто відзначити, що незважаючи на всі голослівні заяви російської сторони про те, що вони взяли під контроль ці два ключові, а це дійсно ключові міста Луганської області, вони не відповідають дійсності. До речі, дуже показовий факт, що так званий міністр оборони ДНР, перший мовиться, Гіркін заявив про те, що інформація Російської Федерації про взяття під контроль Рубіжна і Попасне не відповідає дійсності. Ці міста, за висловлюванням Гіркіна, наразі перетворені у фортеці. Те саме стосується Краматорська. Що стосується власне ситуації в Луганській області, тут я хотів би привернути увагу українського розвідтовариства, генерального штабу, що протягом тижня ми неодноразово повідомляли про те, що з окупованих районів Луганської області, зокрема міста Стаханів, відбувається передислокація важкої бронетехніки і живої сили як окупаційних військ, так відповідно і 2-го армійського корпусу, так званої ЛНР, на територію окупованого Первомайська. Відповідна передислокація, логістика відбувається трьома шляхами, через три мости. Так от в мене запитання, чому, власне, ці мости наразі досі не зруйновані? Координати їх всіх мостів мається на увазі, я передавав особисто всім без винятку розвідтовариствами і РНБО, плюс, відповідно, очільнику Луганської області пану Гайдаю, який, до речі, наразі заявляє про те, що відбулася вже передислокація, найближчими днями росіяни підуть у рішучий наступ. Так от мені не зрозуміла ця ситуація. За останні дні я хотів би привернути увагу українського суспільства, власне, за координатами правої справи, Збройними силами України, я перепрошую, були дуже важкі дні, я мало фактично не спав, були нанесені вогневі ураження по трьом базам накопичення бойовиків. За даними Генштабу Збройних сил України, загальні втрати учасників незаконних збройних формувань окупаційних військ приблизно 80 осіб загиблих і до 40 одиниць техніки знищено. Причому варто зауважити, що були знищені логістичні бази і учасників приватної військової компанії «Вагнер», які наразі базуються в місті Первомайськ.
За оперативною інформацією з місця подій, наразі формується колона для штурму Попасна на вулиці Куйбишева, окупованого міста Первомайськ. Причому житлові будинки цього міста використовуються фактично як прикриття для формування колони. Тобто стала практика Російської Федерації розміщувати важку бронетехніку і ствольну артилерію, яка веде обстріли позиції ЗСУ, під прикриттям житлових кварталів, щоб унеможливити відплатний вогонь з боку ЗСУ. Що стосується Рубіжного, місто контролюється фактично на 50% збройними силами України. Тому казати про те, що втрачено контроль, ні, ця інформація абсолютно не відповідає дійсності. Більше того, проведені успішні контратаки, відбито власне наступ з позиції бойовиків, за останню добу знищено до 9 одиниць бронетехніки. Це є показник. Що стосується Маріуполя, вся інформація про взяття під контроль міста не відповідає дійсності. Збройні сили України, і зокрема полк Азов, контролюють Азовсталь, морський порт та інші райони міста. Єдина втрата територіальна, мовиться, це контроль учасників незаконних збройних формувань 1-го армійського корпусу ДНР і російських окупаційних військ, це Приморський район. Запеклі бої точаться поблизу Мар'янки і Піски. Миколаївський напрямок. Ну тут, незважаючи на дані британської розвідки, хотілося б взагалі привернути увагу, що територія Миколаївської області взагалі-то повністю очищена від окупантів. І наразі бої ведуться на території Херсонської області. І завдяки героїзму Збройних сил України звільнено черговий населений пункт. Ба більше того, там йдеться про те, що Збройні сили України успішно розвивають наступ в напрямок міста Херсон. До речі, хотів би спростувати, користуючись нагодою заяви Арестовича, про те, що росіяни добровільно покинуть Херсонську область. Ні, ті самі дані британської розвідки, які ви навели, свідчать про те, що в планах росіян так званий сухопутний коридор з Криму до окупованих територій Луганських і Донецьких областей. Більше того, я хотів би спростувати вчорашню заяву Арестовича про те, що рух спротиву на окупованих територіях Луганської області, він придушений. Наведені мною факти щодо, власне, реальної діяльності сил спротиву на окупованих територіях взагалі спростовують ці голослівні заяви. Що стосується інших напрямків, Харківський, найбільш небезпечний напрямок. Тут важкі бої йдуть поблизу селища Барвинкова і Ізюмський напрямок. Але менше з тим, навіть за повідомленням російської сторони, жодних успіхів немає. Напрямок Ізюму перекидається 18-та, перепрошую, мотострілецька дивізія, яка була сформована буквально за рік до початку активної фази війни. Тобто це кадрована дивізія, оснащена новітніми видами озброєння, але менше з тим, як ми бачимо, жодних успіхів немає. Хотів би привернути увагу знов-таки розвідтовариства. За даними місцевих джерел аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», в місті Куп'янськ наразі відбуваються ремонтні роботи поблизу мосту з метою покращення логістики. І відповідно на литовище, яке розташоване поблизу міста Куп'янськ, наразі базуються до 12 гелікоптерів К-52, які ведуть вогневу підтримку власне колон Російської Федерації, наносять вогневе ураження по позиціях Збройних сил України. От ця вся картина свідчить про те, що заяви Російської Федерації, що вони повністю виконали перший план операції, абсолютно не відповідає дійсності. Єдине обласне місто, яке вони контролюють, це місто Херсон. Їм не вдалося взяти під свій контроль жодного обласного центру. Мовиться і про Суми, власне, і про той самий Маріуполь, який є фактично адміністративною столицею Донецької області, відповідно Сєвєродонецьк Луганської області, місто Київ, місто Чернігів та інші. Наразі повністю звільнені Київська, Чернігівська і Сумська області. Причому заяви про те, що росіяни просто відводять війська і передислоковують їх на схід,
І, власне, цим пов'язане звільнення цих територій абсолютно не відповідає дійсності. Звільнення території відбулося завдяки ударам Збройних сил України і Сил територіальної оборони, які витримали наступ з боку росіян і перейшли в рішучий контрнаступ, що обумовлено звільнення цих територій. Власне, це поточна ситуація станом на сьогодні. Спасибі вам, пане Дмитре. Дуже ґрунтовно, оглядово. І ті, хто чекали таких коментарів від Генерального штабу, які от ми очікуємо на 12-ту, мають вашу інформацію, будуть зараз зведення від штабу на 12-ту, вже порівняємо. Вдячний вам за аналітику. Дмитро Снігирєв, військовий експерт, з нами був на прямому зв'язку.